Хмельничани нарікають, не всі тротуари у місті вчасно посипають піском. Тому часто потрібно розраховувати на власні ноги і взуття. Взуття надійне треба мати. Ну, ми більше транспортом їдемо, водимо машину, то не дуже так ми за це переймаємось. Менше ходимо, більше їдемо. Якщо черевики не дуже надійні і спецприладів проти ожеледиці немає, залишається бути на вулиці як можна більш уважнішими. Немає в мене таких спеціальних приладів, просто йду дуже обережно, щоб не впасти якось, пробую так. Я вже впала, вже коліно забила, так що початок є зими. Я знаю, що є такі засоби, сказав син, що мені подарує таке для обуви, для взуття, щоб не було слизько і не падати. Дивишся обережно, йдеш, бо як же ж зберегтися? Це все в твоїх руках і в ногах. Стараюсь менше ходити. Спершу, бо я в тому році впав, 3 місяці відлежав, а в цьому році постараюсь, сухо йду, мокро, живу вдома. Щодня до Хмельницького міського травмпункту за допомогою звертаються десятки людей. Середньодобове навантаження міського травматологічного центру становить в середньому десь 60 чоловік. Різкого такого підйому відвідування пацієнтів не сталося. В середньому за минулу добу, можна сказати, було 69 чоловік. Тобто десь в середньому на 10 чоловік за добу збільшилося. Але збільшилася кількість пацієнтів з переломом. Тобто в залежності, якщо взяти до ожеледиці, в середньому стану, наприклад, відвідування 25 центів з переломом, зараз вона зросла практично в 2 рази. Якщо йде перелом без зміщення, то практично надається допомога в міському травматологічному центрі. Накладається гіпсова пов'язочка, робиться контрольна снімочка, відпускається на подальше лікування в поліклініку. А якщо потрібно такі переломи, які підлягають оперативному лікуванню, то госпіталізовується в травматологічне відділення. Більшість постраждалих – це люди похилого віку. Щоб кістки були міцними, лікарі радять вживати більше продуктів, багатими на вітаміни та мікроелементи, зокрема на кальцій. Але обережними варто бути завжди. Кирило Фільчаков, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.